Народна легенда про дівчину Україну якось Господь Бог вирішив наділити дітей світу талантами. Французи вибрали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці і порядок, росіяни владність, поляки здатність до торгівлі, італійці одержали хист до музики. Обдарувавши всіх, підвівся Господь Бог зі святого трону. І раптом побачив у куточку дівчину. Вона була боса, одягнута у вишиванку, руса коса, переплетена синьою стрічкою, на голові мала вінок із червоної калини. Хто ти чого плачеш? запитав Господь. Я Україна, а плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові і пожеж. Брати мої на чужині, на чужій роботі, вороги знущаються одів і сиріт. У своїй хаті немає правди і волі. Чого ж ти не підійшла до мене раніше, я всі таланти роздав, як же допомогти тобі? Дівчина хотіла вже йти, та Господь Бог, піднявши правицю, зупинив її. Є в мене неоцінений дар, який ославить тебе на цілий світ. Це пісня. Узяла дівчина Україна дарунок і міцно притиснула його до серця. Поклонилася низенько Всевишньому з ясним обличчям і вірою понесла пісню в народ.